Потрібно зазначити, що останні дні взагалі були багаті на події. Розпочалося після кривавої бійні на Київському майдані Незалежності. 21 лютого депутати Миколаївської міськради зібралися на позачергову сесію. З великою обережністю та без жодних докорів на адресу на той момент ще діючого президента Віктора Януковича вони засудили братовбивство та визнали легітимною в Миколаєві Народну раду. Засідання розпочали з хвилини мовчання. Виконуючий обов'язки міського голови висловив занепокоєння подіями в Києві та назвав братовбивство неприпустимим. Я пропоную в пам'ять погибших во время этих трагических событий почтить минутой молчания. Далі сесія підтримала звернення до Верховної Ради України. Депутати засудили насильство, прояви сепаратизму, пообіцяли не брати участі у з'їзді Українського фронту у Харкові та висунули вимогу покарати винних у загибелі людей. Від закидів на адресу на той момент ще діючого президента утрималися. Перше, категорично засудити всі прояви насильства, які призвели до загибелі, поранень і каліцтв людей. Їх тортурам, провести розслідування та притягнути винних до відповідальності. Друге, не підтримувати прояви сепаратизму і спроби порушити територіальну цілісність держави, а також проведення в будь-яких регіонах країни з'їздів, форумів, зібрань та круглих столів, спрямованих на розкол України. Потім було звернення до миколаївців, аби ті зберігали спокій. І на сам кінець Юрій Гранатуров заявив, що Народна рада в Миколаєві таки є легітимною. Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».